Стоп! Ось головний секрет бігових доріжок. Обман з моторами DC, AC та BLDC. Тому перш ніж ви віддасте свої гроші за бігову доріжку, подивіться на її паспорт спочатку. Або візьміть декілька сайтів, подивіться на їхніх сторінках характеристики і порівняйте їх. Якщо ви бачите там написи на кшталт «потужність 4 кінські сили», скоріш за все вас намагаються обдурити маркетологи. Вони продають вам пікову потужність, яку мотор видає лише на 3 секунди перед тим, як задимітися, замість реальної постійної робочої сили. Сьогодні ми проведемо жорсткий інженерний аудит і розберемо серце будь-якої бігової доріжки, її двигун. Ви дізнаєтесь, чому класичні DC-мотори стають минулим століттям, де насправді потрібні важкі AC-мотори та чому безщиткова технологія BLDC зараз підриває ринок. А наприкінці ми розберемо реальні кейси з практики нашого власного сервісного центру, щоб ви не припустилися фатальних помилок під час купівлі бігової доріжки. Вітаю вас на каналі спеціалізованого інтернет-магазину TopFitness.ua, де ми не просто продаємо тренажери, а перевіряємо їх на міцність та знаємо про них геть усе. І почнемо ми з анатомії класики. Чому DC-мотори дешевшають недарма? Почнемо з того, що стоїть у 80% бюджетних бігових доріжок. Це двигун постійного струму або DC-мотор. Це така його маркировка. Його головна перевага для виробника та вашого гаманця – це доступна ціна та компактні габарити. Проте, конструктивно це механіка минулого століття, де струм передається через графітові щитки, що постійно труться об колектор. Фізику не обдуриш. Постійне тертя створює колосальний перегрів під час навантажень. Тим більше, що якщо інтенсивні навантаження. Саме тому стандартна домашня бігова доріжка з DC-мотором вимагає обов'язкового відпочинку вже через 50-60 хвилин роботи. Більше того, графітові щитки з часом фізично стираються і перетворюються на ось такий ось дрібний вугільний пил. Цей пил осідає всередині корпусу, змішується з мастилом і з часом може навіть спричинити коротке замикання на платі управління. І все ж таки DC-мотор – це непоганий варіант для ходьби чи легких пробіжок тільки однієї людини. Але це точно не рішення для більш серйозніших щоденних тренувань, тим більше усієї родини. Тепер перейдемо до протилежного табору моторів змінного струму або AC. Це важка артилерія, яку ви переважно бачите у фітнес-клубах з безперервним потоком людей. В AC-двигунах немає щиток, а отже, немає механічного тертя та критичного перегріву. Вони здатні працювати в режимі 24/7 під вагою користувача, фактичною вагою користувача навіть у 130-150 кг. І не вимагають паузи для охолодження, як то в DC-моторах звичайних. Але чи потрібен такий монстр у звичайній квартирі? У 90% випадків ні. І ось чому. AC-мотори масивні, споживають більше електроенергії і головне, відчутно гудуть під час роботи через потужні системи охолодження. Крім того, для їх запуску потрібні складні та дорогі частотні перетворювачі, що суттєво піднімає підсумкову вартість бігової доріжки. Купувати AC-бігову доріжку в квартиру або приватний будинок варто лише тоді, коли вага бігуна перевищує 120 кг, фактична вага. Або якщо тренажер купується для міні-готелю, корпоративного залу чи комерційного фітнес-клубу, де буде займатися більше 2-3 людей. І якщо ви заплуталися в цих технічних тонкощах і не знаєте, який мотор витримає саме вашу вагу або ваші потреби, завітайте на TopFitness.ua. Ми з командою не просто копіюємо характеристики з каталогів виробників. Наші експерти
сервісного центру. Власноруч тестують кожну модель, вимірюють реальний рівень шуму, перевіряють товщину деки та справжню потужність моторів. У нашому асортименті ви знайдете тільки перевірені бігові доріжки з офіційною гарантією від провідних світових брендів. Окрім цього, ми надаємо безкоштовну консультацію, виконуємо швидку доставку та за потреби професійну збірку прямо у вас вдома. Хоча, якщо чесно, там збирати взагалі нічого. І на гарантію самостійна збірка, абсолютно ніяк у нас не впливає. Тож, переходьте за посиланням під цим відео на TopFitness.ua і забирайте свою ідеальну бігову доріжку з персональною знижкою від нашого інтернет-магазину. А тепер про технологію, яка змінила правила гри за останні кілька років. Безщиткові мотори постійного струму з маркіровкою BLDC. Інженери просто прибрали з конструкції зношувані щитки та колектор, віддавши керування струмом мікропроцесорному контролеру. Результат просто вражає. Коефіцієнт корисної дії двигуна зростав з 65 до 90%. Відсутність тертя означає, що мотор взагалі майже не шумить, не гріється і не зношується роками. BLDC видає набагато більший крутний момент на низьких обертах, тому бігова доріжка не затинається і не смикається, коли людина вагою 100 кг робить свій крок. Він компактний і тихий, як класичний DC, але витривалий і довговічний, як комерційний AC. Саме тому на TopFitness.ua ми все частіше радимо клієнтам обирати саме BLDC моделі для домашнього використання. А тепер розберемо те, про що мовчать більшість продавців. Як вибір мотора впливає на обслуговування. Якщо у вас класичний DC-мотор, вам доведеться кожні 1,5-2 роки, в залежності від інтенсивності експлуатації, перевіряти стан щиток і регулярно чистити моторний відсік від пилу. Також обов'язково стежте за мастилом під біговим полотном, щоб дека була постійно змащена. Якщо дека суха, тертя полотна зростає в рази. І першим від цього страждає саме мотор і плата управління. У випадку з BLDC та AC моторами навантаження на систему менше, але змащувати полотно все одно потрібно регулярно. Запам'ятайте, 80% виходів моторів з ладу відбувається не через заводський брак, а через відсутність мастила на деці. І ось щоб не переплатити і не купити непотріб, тримайте чіткий чек-лист під час вибору потужності бігової доріжки. Орієнтуйтеся виключно на показники CHP, тобто постійну потужність. Вона ще може позначатися як номінальна потужність двигуна. Вага до 80 кг, ходьба, підтримуючий біг. Вистачить 2 кінських сил тип DC або BLDC. Менше не рекомендую взагалі розглядати, бо це виглядатиме як наче купити сьогодні смартфон на 32 ГБ. Хтось навіть скаже, та мені достатньо, а через тиждень вже недостатньо ніфіга. То подумайте над цим і обирайте все ж таки від 2 кінських сил. Якщо ваша вага від 80 до 100 кг, регулярний біг, краще шукайте від 2,5 кінських сил. Ідеально підійдуть безщитковий BLDC або більш потужний DC. А якщо ж ваша вага понад 100 кг або ви плануєте прямо інтенсивний спринт, тоді розглядайте не менше 3-3,5 кінських сил безщитковий BLDC або комерційний AC. А ще краще, я б сказав, прямо ідеально завжди додавайте запас у плюс 0,5 кінські сили до ваших потреб, щоб мотор працював не на межі своїх можливостей. Це продовжить життя бігової доріжки вдвічі. Тож підіб'ємо підсумок. Якщо ваш бюджет обмежений і ви плануєте лише ходити, обирайте якісний DC-мотор. Щонайменше від 2 кінських сил. Але це в залежності від вашої ваги та потреб. Якщо вам потрібна доріжка для залу, або ви тримаєте високий темп при вазі понад 120 кг, купуйте бігову доріжку з AC-мотором, і це як аксіома. Але і якщо ви шукаєте взагалі ідеальніший варіант і баланс тиші, надійності та сучасності для своєї квартири, безщитковий BLDC-мотор буде найкращим вибором. Це для домашніх умов. Не ризикуйте своїми грошима. Заходьте на TopFitness.ua, де наші фахівці підберуть бігову доріжку під вашу вагу, бюджет
та завдання. Не вистачає коштів на покупку більш якіснішої бігової доріжки, або ви просто не хочете витрачати повну суму одразу, у нас працює дуже зручна оплата частинами від Приватбанку та Монобанку з оформленням прямо на сайті. Також у нас є дуже приємна знижка при реєстрації, швидка адресна доставка по Україні та якісний авторизований сервіс. І це все, щоб ви кайфували. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і тренуйтеся із задоволенням. Всім добра і до зустрічі на TopFitness.ua.